Хорошо, супер, ты как? Отлично. Просто заждали. Да. Едуарде, вітаємо тебе із чемпіонством Бельгії. Вітаємо, що врешті таки зумів дістатися до табору національної команди України. Як себе почуваєш? Дякую за привітання. Так, нарешті вже дібрався. Радий всіх бачити. Ще хочу вже побачити хлопців, привітатись. А так, відчуття, самопочуття, все гарно. Дуже щасливий прибути до національної збірної. Як гучно Брюгге відзначив чемпіонство? Добре відзначили. Ще після передостанньої гри було святкування, потім вже після останньої гри також святкували вже з фанатами і після гри, так що все добре. Молодці. Ну, власне, вийшла така, на жаль, затримка із британською візою, але врешті ти її отримав, ти вже тут, не так багато часу, ти готовий так сходу вже зразу влитися, бо часу на те, щоб, скажімо так, розхитуватися немає. Ну, звичайно, потрібно зразу включатися в справи, тому що вже клубні справи закінчились, тепер тільки збірна, так що всі думки, і дома сидів, всі думки були про збірну, і я ж кажу, нарешті вже дістався, так що готовий зразу включатись до роботи. Тільки чи вдома була можливість подумати і про нашого опонента, збірну Шотландії, атлетична британська команда. Як ти сприймаєш цього опонента на шляху до нашої мети? Гарний суперник. Я очікую не простої гри, але все нам під силу. Хлопці тут вже багато часу готувалися. Приїхали хлопці, які недавно закінчили чемпіонати. Так що я думаю, що ми в гарному настрої, в хороших кондиціях і будемо добиватись по результату. Той факт, що ми на своєму спортивному фронті, знаючи, як люди очікують нас і зараз боюють за нашу незалежність, за нашу свободу, це додатково мотивує? Звичайно, мотивує, це велика мотивація і хочеться подарувати якусь радість людям цією перемогою і потім ще наступними перемогами. Так що будемо все робити, що від нас залежить, щоб зробити якесь приємне почуття всередині для людей в Україні. Смотрел.
Слава Україні! Друзі, Едуард Соболь сьогодні приєднався до національної команди, приїхав в обід і одразу встиг на теоретичне заняття. Уже після цього приєднався до хлопців тут на тренуванні. Отож, 25 гравців тепер у нашому таборі. Сьогодні Микола Шапаренко, як і очікувалося, також приєднався до загальної групи. І лише Денис Попов завершує свою індивідуальну роботу. Лікарі потрохи збільшують навантаження фізичні і уже з дня на день очікується, що він також повернеться до командної роботи. Сьогодні вперше за місяць нашого перебування ось така дощова погода. І справді, видно, природа навіть готує нас до візиту на Туманний Альбіон. От, чесно вам кажу, за місяць, навіть якщо були хмари, то дощу ані крапельки під час самого заняття. Сьогодні весь час нашого тренування під дощем. Ну, ось така вам шотландська погода за кілька днів до візиту до Глазго. Сьогодні дуже цікава була підготовка до тренування. Тренер із фізпідготовки В'ячеслав Руженцев запропонував цікаві вправи, основна мета яких була досягти командної взаємодії, відчувати плече друга. Тільки у такий спосіб можна було командною своєю групою досягти успіху. Ну що ж, це цілком правильне рішення, тому що у футболі лише командний принцип, колективний, дає можливість досягти успіху. І після підготовки до тренування вже відбуваються ігрові серії, і хлопці виконують в форматі цих ігрових серій відповідні тактичні заняття, тому що іде вже планомірна підготовка до матчу із Шотландією. Друзі, Львівське виводить голосування за прислав матчу на міжнародний рівень. Тепер, крім того, що кожен голос вболівальника конвертується в 1 гривню, також можна зробити донат на платформі United24. Отож, приєднуйтеся до голосування за Лева матчу і також робіть свої пожертвування на користь української нації, на озброєння і на медичну допомогу. Будьмо разом, разом сильніші! Тарасе, ну що ж, сьогодні навіть природа нас готує, тому що справжня шотландська погода в перший раз за час наших зборів. І таке свіже повітря, і вже наближаємося якось до Шотландії. Так, так, сьогодні дійсно така якби свіжа погода, і досить було легше набагато тренуватися, тому що попередні дні були досить жаркими, і коли був цей між собою спарин, так, і було досить жарко, і був досить такий важкий між собою спарин, тому що жарка була, важка погода, було важко дихати, але сьогодні така, якби можна сказати, футбольна англійська погода, тому готуємося до Шотландії. Тренер Руженцев сьогодні запропонував такі цікаві вправи, щоб підняти десь вам настрій і якраз дати можливість відчути плече друга, бо тільки в командному принципі, за командним принципом, у такій групі можна досягти успіху. Як вам ці вправи? Підняли настрій? Так, так, звичайно. Підняли нам трошки настрій цими вправами. Була така весела розминка, можна сказати. Якраз після того, як було відновлення, день паузи, якраз нормально, так відчули так ритм роботи, скажімо так. Так, так, щоб привести трошки себе в тонус і на хорошому настрої підійти до тренування. Ми вже все ближче до матчу з британською командою, атлетичною командою Шотландії. Ви вже готуєтеся до неї. Що можеш сказати про цю команду, які в сильні сторони? Ну, звичайно, шотландський, англійський, ірландський футбол, звичайно, сильна сторона – це самовіддача, гра на другому поверсі, атлетичність, сила, тому вони в цих аспектах насправді якби дуже сильні, тому у нас є теорія, ми розбираємо їхні матчі, готуємося також якби індивідуально до, так би можна сказати, до кожного гравця, тому помаленьку підходимо до цього матчу. І справді у цьому матчі треба буде до останнього битися, тому що вони так б'ються завжди до останнього. Так, так, я ще раз скажу, що англійський, шотландський, ірландський футболи, тобто буде дуже важливу роль, я думаю, зіграють і стандартні положення. Саме головне, біля своїх воріт потрібно зіграти надійно, впевнено. І
тому що якби такі команди, можна сказати, так більше голів, я думаю, забувають іменно зі стандартних положень. Сьогодні фінал Ліги Чемпіонів, звичайно, будеш дивитися, на боці якої команди твої симпатії? Так, звичайно, буду дивитися. Буду сьогодні вболівати за Ліверпуль. О, маєш симпатію до цієї команди. І подивимося за тим, як грає Ендрю Робертсон, лідер Шотландії. Так, так, звичайно, будемо спостерігати. Сьогодні увечері фінал Ліги Чемпіонів, і хлопці обов'язково подивляться цей матч, будуть вболівати за Андрія Луніна і його мадридський Реал, хоча не виключено є і прихильники англійського Ліверпуля, і також пильно будемо стежити за діями Ендрю Робертсона, лідера збірної Шотландії. Ну, а завтра у неділю не буде ніякого вихідного, а одразу два тренування. Робота інтенсивна, підходимо до візиту до Глазго і до матчу з командою Шотландії.